Інна Буряк. Уявіть, якби це були ви. Уявіть, якби це були ви, якби снідали солоною сльозою, якби не мали чистої води і помирали б десь під осокою. Уявіть, якби це були ви, якби дивилися, як плачуть діти, життя яких згорає на кострі. О, Господи, тут правди ніде, діти! Уявіть, якби це були ви, якби душилися промерзлою травою, шукали їжі, піднявши пил землі, а потім з іншими лежали б горою. Уявіть, якби це були ви, якби не мали ні білинки в роті, не мали сил піднятися, іти, не кажучи й вже про роботу. Уявіть, якби це були ви, якби копали братські могили, знаючи, що будеш там і ти, як тільки в тебе закінчаться сили.